Відправляєшся, йдеш далі. А що було за весь той час? Куди поділися усі ті люди? Хтось поруч, хтось пішов, а хтось просто розвіявся, як тінь з наступом темряви. А залишились лише спогади. Спогади, що зібрані у вушко тонкої голки, бо їх не охопити поглядом, бо все забувається. А лишаються найщасливіші. Ті, що яскравими блискавками запали тобі у душу. Ті, що гріють твоє серце, коли опалення вимикають. Ті, що співають перед сном. І не подітися від них нікуди, бо вони навіть сльозами не вимиваються. І лише спогади ти тримаєш у кінці життя. І тільки від тебе залежить, що ти згадаєш. Бо твоє життя – то спогади. Твої. Щасти тобі.